десь близько 27 років, з них вже 25 років, майже 25 років на радіо. Ну, так вже склалося, що починав з телебачення, а потім прийшов на радіо, тобто маю школу і телебачення, і радіо. Взагалі-то радіо відрізняється тим, що людина, яка працювала на радіо, вона без особливих проблем може себе почувати на телебаченні. Головне – це бажання. Ну і виглядати в кадрі, все ж таки ми хочемо, щоб до нас зверталися з телеекранів не такі старі бородаті і сивочолі, а молоді, привабливі ведучі, яких у нас достатньо, тож у них все попереду, і я бажаю, щиро їм бажаю успіхів. Люди різні, як і у будь-якій галузі. Є взривні, вибухові, які можуть гори, як то кажуть, звернути. Є люди, які за характером своїм якісь такі меланхолічні. Тобто будь-які люди, вони можуть працювати, але у кожного, мабуть, тоді буде своє призначення. Хтось, можливо, буде робити якісь молодіжні розважальні програми, хтось більш аналітичні, хтось такі ліричні, культурно-мистецькі. Тобто у кожного є своя місія, я так сподіваюся, на радіо і на телебаченні. І кожен може свою місію реалізувати і досягти якихось успіхів, якщо, звичайно, буде бажання. Звичайно, за ці роки було дуже багато людей різних, і політики, і культурні діячі, і просто цікаві люди, миколаївці, і люди з інших міст. Просто це постійне спілкування, до нього нібито так звикаєш і інколи втрачаєш щось, пам'ять про ті якісь цікаві моменти, бо це здається, що робота на радіо і телебаченні, вона така вибухова і постійно якийсь позитив. Інколи це перетворюється в рутину, адже кожного дня треба працювати, кожного дня треба готувати ефіри, запрошувати людей, спілкуватися. Тож ця проблема у нас головна – знайти цікавого співрозмовника – це половина успіху передачі. Інша половина – це вже ведучий і та творча група, яка над передачею працює. Адже в центрі уваги завжди це наш гість, це наш герой нашої передачі. І якщо ми запросили нецікаву людину, нам нецікаво, то, звичайно, вона не буде цікавою для наших слухачів і глядачів. Перш за все, терпіння, сподівання на те, що поліпшиться наш добробут. Ось обіцяють підвищення заробітної платні, адже та ринкова платня, яку нам обіцяли, вона зовсім не ринкова. Всі ці копійки, які сьогодні отримує журналіст, йому якось інколи навіть соромно отримувати такі гроші, тому що вони зовсім не відповідають тим, перш за все, емоційним витратам, які несе кожен ведучий, журналіст, оператор, ті, хто працюють постійно з людьми, на виїздах особливо, в складних умовах інколи, ось як оператори, так? І хотілося б, щоб це нарешті оцінили.